В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава на віки. Отож не ви мене сюди послали, а Бог. Сьогодні з книги Буття перед нами відкривається дуже така картина, емоційно сильна і непроста. Коли Йосиф зустрічається зі своїми братами, які свій час продали його в рабство, хотіли позбутися його і влаштували так, що продали його людям, які приходили. Але бачимо, ситуація стає з голови на ноги чи з ніг на голову. Що вони приходять до Йосифа, який став у фараона управителем, і просять собі щось для виживання. Йосип є той, який рятує їх. Перший раз, а сьогодні оповідається про ту другу зустріч. І він же остаточно не може себе стримати і виявляє себе перед своїми братами. Яка є це знаменита картина? І про що каже Йосип? Що не ви мене послали, не ви мене продали, але Бог мене послав. Здавалося, явна кривда, несправедливість в даній ситуації виходить на те, що виходить на добро. Це дуже гарно в контексті нашої української поговірки. Нема зла, щоб не вийшло на добро. Явна кривда, яку завдають Йосифу. Явна кривда, яку вони роблять для рідного брата. Лиш подумати. Вони продають свого брата в неволю, в рабство. Але це їх такий вчинок, повний злоби, несправедливості, приводить до того, що цей вчинок їх потім рятує. Бо Йосиф, який попадає в рабство, займає велику позицію і пізніше може їх рятувати. Це незбагненно для людського розуму. В сучасному світі ми часто говоримо про справедливість. В сучасному світі ми часто хочемо все зрозуміти нашим розумом. В цій ситуації немає ні граму справедливості. В цій ситуації немає ні граму якоїсь, якби можна собі зрозуміти, якусь стратегію побудувати, як ми любимо будувати. В цій ситуації є те, про що каже Йосиф. Не ви мене послали. Тому дуже важливо в нашому житті, щоб не ділося, не ставало з нами найбільші несправедливості, найбільші кривди, найбільші нечесності. Більше скажу. Навіть наші якісь падіння, гріхи, помилки, невдале рішення. Ніколи не знеохочуватись, бо будь-яка знеохота, опускання рук є від диявола. Але завжди довірятись Богу. Не знаємо, наскільки легко було Йосифу в тій ситуації довірятись Богу. Непросто. Але Бог його провадив. Може, і нам не завжди легко довірятись Богові, але дозволяємо Богові провадити нашим життям. Дозволяємо Богові вибудовувати наше життя, дозволяємо Богові перебувати нам в тих чи інших ситуаціях. Це коли я кажу «дозволяємо», ми не можемо не дозволити, бо Бог своїй любові діє і дає нам ті чи інші ситуації. В чому ж приймати це все? Вживаю слово «приймати», бо логікою ми не можемо зрозуміти. Чому проблема? Ми хочемо логічно зрозуміти, чому так, чому не так, що я маю робити, не робити. Але Йосиф прийняв, ну бо що інше мав робити? І що потім вилилося? Так і ми приймаємо, що Бог дає. Тому це і не є важливо просто прийняти, але ж розуміти, що за цією ситуацією режисером нашого життя є Господь. Довірити йому, щоб він цей певний сюжет нашого життя, який написав, що він все більше реалізовував.
Бо святі – це є ті, які дали Богові, щоб цей сценарій, який Господь задумав в їхньому житті, цей сценарій відбувся. І ми дозволимо Богові, щоб Він все більше являв цей сценарій нашого життя. Не біймося, довіримося Богу. І Бог великі речі може зробити з нами і в нашому житті. Амінь.